Змагання, які 4 роки тому отримали іменний статус добре відомого далеко за межами України фахівця Геннадія Фоміченка, ще якихось 2 роки тому вражали кількістю команд учасниць і географію їхнього представництва, за що цілком закономірно вважалися одним із кращих на території колишнього Радянського Союзу. Тоді до Дніпропетровська приїздили юнацькі колективи Москви, Білорусі, Молдови, Грузії. На жаль, сьогоднішні політичні реалії наразі змусили обмежитися 3 містами України – Харковом, Одесою і Господарями, які розіграли нагороди у 2 вікових категоріях – основній 2002 року народження і молодший – 2003-2004. Втім, навіть попри такий певною мірою куцей склад, організатори, судді і тренери були приємно здивовані, що турнір виявився гарного рівня, і вони тішаться, що, незважаючи на труднощі, їм вдалося виконати головне завдання, і всі, і в першу чергу діти, залишилися задоволеними від події, що в черговий раз відбулася на воді басейну Дніпропетровського національного університету. Получился турнир очень замечательный. По возрасту подошли дети. Игры все были мяч в мяч. И поэтому 8 дней подряд соревнования дети получили огромное удовольствие. Я считаю, что мы выполнили свою задачу как организаторы этого турнира. Як і очікувалося, головна боротьба в основній групі розгорілася поміж ровесниками з Харківської дитячо-юнацької спортивної школи, Олімпійського резерву Яни Клочкової і господарями-водойми, вихованцями першої команди з ДЮСШОР Дніпропетровського національного університету. На відміну від відомого афоризму, що вдома і рідні стіни допомагають, цього разу навіть вони виявилися безсилими. Юні слобожанці в обох поєдинках святкували успіх, залишивши підопічних Сергія Веремєєва на 2-му рядку турнірної таблиці. Я остався доволен своїми підопічними. Ми зайняли тут призове місце, 2-е місце. Ну, потрібно працювати більше з командою для того, щоб на чемпіонаті України показувати достойні результати. 3-е місце у цьому квартеті посіла збірна дівчат Національного університету тренера Сергія Гончарова, для яких звітні змагання стали гарною репетицією перед стартом чемпіонату України. Мені дуже подобалось, як виступала наша команда. Ми дуже слажено працювали, у нас дуже хороший колектив. І я думаю, що на цей раз ми бронзові призери, але к следующим соревнованням, я думаю, ми потренуємося і покажемо кращий результат. У турнірі молодшої вікової категорії Харків і Дніпропетровськ зробили рокіровку на горі турнірної таблиці. Господар, яких готував Сергій Гончаров, перші. Слобожанці услід за ними, а замкнула трійку призерів збірна Одеси, у наставника якої також залишилися приємні спогади від змагань у нашому місті. Турнір мені дуже подобався, ми сюди приїжджаємо кожен рік, вже на протягом 4 років. Ну, як обычно, тренера недовольні виступленням своїх підопічних, постійно якісь помилки, ми висматриваємо все, але в цілому турнір показательный и, то есть, как бы объяснить, ну, опыт, в первую очередь для детей это опыт. То есть, я думаю, что учтем ошибки и будем со временем работать над ошибками.